сталось? А? Расскажи, что сталось. Ну, обстрел был, блин. По дворах кров. Кругом кров. Все в крови. Кров має запах. Особенно свежа кров. Ну, під'їжджаємо до ворога на метрів 500-600. Буває. Забираємо поранених. І швидко відкатуємося, тому що йдуть зразу приходить. По вас безпосередньо стріляли, поки ви... Стріляв. Сьогодні стріляв. Кажуть, є 300, це ранені, поранені. Є 200, це неживі. З які загинули сьогодні, ви їх знали? Ні. Їх не знав. Ви бачили своїх побратимів, які були поранені? Ну, своїх бачив. Що відчуваєте, коли ви маєте надавати допомогу своїм побратимам? Ну, важко, ну це не об'яснити. Зараз буду вбирати кров. Молоді хлопці лягають. Вони в житті не бачили нічого. Ну, складно ж дивитися, коли. Ой, плачеш тихенько. Не розумію, для чого ця війна. Ради падають. Жорстко обстріляли. Тут важка лінія фронту, важка. Ну, коли сильні обстріли, страшно. Страшно, коли танк робить по тобі. Міномет робить, міномет, а чутно куди йде, куди летить приходу. З танка не чутно. Виход чуєш і зразу приход, моментальний приход, ти не знаєш, куди воно прилетить. Воно зразу. Чуєш Бог, воно може швидше прилетіти, як і почув виход. Що не страшніше, що ви бачили за цю війну? Ну, я не скажу це. На шутному. Чому не скажете? Хто це не пиме? Хто був тут, той пойме.